відновлюється після міжнародних змагань та вже готується до наступних поєдинків. Запорізька спортсменка, 21-річна Еліна Селіменєва, виборола третє місце на чемпіонаті Європи з карате, який цьогоріч відбувся з 15 по 19 травня у хорватському місті Задар. Еліна змагалася в індивідуальній категорії до 68 кілограм. Бронзову нагороду у фіналі отримала із рахунком 3-0. Дівчина каже, суперницею виступила спортсменка з Боснії. Ділиться, перед поєдинком у своїх силах була впевнена. Ну, я не хвилювалася, я знала, що та спортсменка ніяких там медалей не брала, бо ніде не бачила, мабуть, теж, як я перший раз на чемпіонаті Європи виступала, бачила по ній, що вона хвилюється, що вона не впевнена собі, і на цьому я себе переконала і виграла. Спортсменка каже, підготовка до чемпіонату Європи тривала місяць. Тренування були по кілька разів на день. Розповідає, загалом результатом задоволена, але наступного разу мрія вибороти золото. Представляла Україну на чемпіонаті Європи іще одна спортсменка із Запоріжжя – 23-річна Олександра Шолохова. Дівчина каже, у фіналі виступала в командному куміте, боролася із суперницею із Македонії. Дійти Олександрі до фіналу не вдалося. Втім, дівчина каже, омріяна перемога ще попереду. Бій я вела добре, потім трошки в кінці, коли я вже відіграла 3-2 бал, вже залишалося декілька секунд, та на останніх секундах я пропустила один бал. Дівчата діляться найголовнішою підтримкою на всіх змаганнях. Попри результати, завжди залишається їхній тренер. Це моя мрія, коли спортсмен реалізується на змаганнях європейського та світового рівня. Я дуже щасливий, тому що бачу результати нашої роботи. У спортивних планах Еліни та Олександри перемогти в останній прем'єр-лізі в цьому сезоні, яка відбудеться в Марокко вже 31 травня. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.